Розважитись, пограти в ігри, відвідати майстер-класи та познайомитись з кумирами. В Івано-Франківську відбудеться дитячий благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства». Підготували вас дуже потужну програму. У нас буде три блоки. На першому блоці буде просвітницька діяльність, він так і називається, блок просвітницької діяльності, де діточки можуть змогу проходити майстер-класи, гратися, займатися просвітницькою діяльністю, вивчати Конституцію. В другому блоці у нас буде саме концертний блок, де будуть виступи зірок, концертна програма та буде можливість сфотографуватися з Кубком Євробачення, який ми веземо на Франківщину. І третій блок у нас буде – це саме автограф та фотосесія. Серед запрошених гостей розповідає організатор заходу Василь Котляров, як відомі українські зірки, так і блогери та тіктокери. Він впевнений, у соцмережах діти не лише розважаються, а й вчаться корисним речам. Тіктокери, і ми їм дякуємо, що ми інтегруємо їх кумирів до чогось корисного. Не чогось, а дуже важливо, бо у нас, наприклад, є там ціла низка соціальних проєктів просвітницької діяльності, де нам аудиторією і своїм інфлюенс-мейкінгом тіктокери і блогери допомагають. Бо вони скоріш, повірте мені, вони повірять своєму кумиру, ніж в так якомусь фахівцю, якого вони не знають. Начальник управління культури Івано-Франківської адміністрації Володимир Федорак каже, такі заходи нині потрібні для дітей, у яких окупанти вкрали дитинство. Діти мають відчувати себе потрібними, вони повинні активно розвиватися і не забувати, хто вони є. До заходу, очевидно, долучаються колеги, які представляють наші освітні кола, позашкільні установи. Фестиваль «Амбасадор дитинства» відбудеться 11 березня у Франківському драмтеатрі. Для того, щоб відвідати захід, потрібно попередньо зареєструватись. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».